Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за день. Перше РНБО. Сьогодні провів засідання, як і говорив раніше, питання єдине ВЛК. Зараз триває перевірка військово-лікарських комісій по всій країні. Скоро правоохоронці її завершать. І вже є кілька висновків. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Та й в рамках кримінальних проваджень, які тривають зараз по працівникам ВЛК та МСЕК, видно ще краще, скільки рішень могло бути сфальшовано. Вже й чітко встановлені правоохоронцями необґрунтовані рішення ВЛК. Зафіксовані конкретні докази. В закритому режимі це сьогодні було представлено. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів будуть відповідати. Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК, в першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях, йдеться щонайменше про тисячі осіб. Вирішимо й те, із чим звертаються майже всі командири на місцях, поняття так званої обмеженої придатності дуже довго. Це поняття дозволяло маніпулювати в питаннях комплектації підрозділів, зокрема бойових бригад. Все, що стосується придатності чи непридатності до військової служби, повинно бути максимально чітким, щоб і людина розуміла, як вона може допомогти обороні, і щоб у підрозділах була ясність, ким їх будуть комплектувати. І дуже важлива річ – цифровізація роботи ВЛК. Жодних черг, жодних блукань заради того, щоб знайти чи підписати потрібний папірець. Це все можна забезпечити на електронному рівні та присутністю потрібного військового саме там, де проходить ВЛК. І якщо це у цивільному медичному закладі. Урядовці завершать цю роботу по цифровізації. І потрібна повна доступність в усіх областях цивільної медичної системи для проходження ВЛК. Деякі регіони, наприклад, Волинь, на 100% забезпечили це, а інший приклад – у Києві майже нічого не зроблено, щоб люди могли проходити ВЛК у цивільних закладах медицини. Тому військове командування, медична сфера, всі рівні влади повинні працювати максимально активно, щоб вирішити це питання. Друге за сьогодні – наш міжнародний порядок денний. Дуже активно готуємось до перемовин та зустрічей, які заплановані на вересень. Провів наради із міжнародниками, із нашими послами у відповідних країнах. Чітко бачимо, з якими лідерами маємо зустрітись та переговорити, а також які результати маємо принести Україні. Третій – Євросоюз. Провів велику нараду із представниками парламенту, з урядовцями, нашими міжнародниками щодо нашої готовності до відкриття переговорів про членство з Євросоюзом, виконання рекомендацій, необхідні законопроекти, які вже підготовлені та які потрібно проголосувати в парламенті. 226 голосів за кожне рішення для України в Євросоюзі. Це обов'язок. Ще кілька речей. Формула миру. Сьогодні відбулася нова зустріч із представниками дипломатичних установ щодо реалізації формули миру. Андрій Єрмак її провів. І сьогодні було ще плюс 11 дипломатів, загалом вже більше 70 дипломатичних представництв задіяні. Це дуже, дуже хороша динаміка і може бути ще більше держав-учасниць. Світова більшість буде із нами. Формула миру задумана так, щоб кожна країна та кожен лідер могли проявити свої можливості заради спільного результату, заради справедливого та стійкого миру. І наше ППО. Я дякую кожному воїну, які щодня, щоночі захищають українське небо. Дуже активно працюємо над тим, щоб забезпечити для України нові системи протиповітряної оборони. Зараз
не час говорити публічно про деталі, але з різними нашими партнерами тривають переговори про додаткові системи ППО. Крок за кроком наближаємо цей успіх для України. Слава усім, хто б'ється і працює заради України. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні!